Вітаю, прес-центр розпочинає свою роботу у студії Юлія Сирота. Будемо говорити про благодійну студентську акцію, приурочену до Дня захисту тварин. Отож, спікерка, яка вже є у прес-центрі, це Надія Святун, голова студентської ради Дніпровського медичного інституту традиційної і нетрадиційної медицини. Вітаємо вас, пані Надія. Отож, яку мету ви ставите перед собою, чому вирішили опікуватись тваринами? Ви знаєте, я вважаю, що в принципі в процесі навчання для студента важливо отримати не тільки профільні знання, да, а і школа, і інститути вище, вони, власне, виховують людину. І тому наше студентське самоврядування вирішило проводити благодійні акції. Це наша перша благодійна акція, присвячена Дню захисту, Всесвітньому Дню захисту тварин. Ми вважаємо, що це наразі є досить актуальною проблемою, і це актуальна проблема в місті Дніпрі, адже дуже багато у нас безпритульних тварин, які потребують саме захисту від людини, і елементарні речі, там, як нагодувати, да, бо десь там створити міні-житло для котиків і собачок. Це, в принципі, я вважаю, розвиває в людині ну, такі чесноти, як справедливість, доброта, да, і любов, в принципі, до природи. Тому, власне, наше студентське самоврядування, керівництво нашого інституту вважає благодійні заходи дуже важливими для розвитку студента як особистості. Справді, у Дніпрі є притулки, і він не один. Як ви вважаєте, чи впораються такі організації, чи можуть вони забезпечити життя, нормальне життя тваринам, безхатченкам, чи їх взагалі вистачає? Ви знаєте, ми хочемо, благодійна акція у нас буде передбачати те, що ми силами студентського самоврядування зібрали там певні продуктові набори, да, харчування, корм для котів, собак, обробки. І ми досить довго обирали, з яким притулком ми почнемо працювати. Ми зупинилися на благодійному фонді «Ми за право на життя». І от, власне, як відбувався наш вибір? Ми передивлялися дуже багато сторінок у Фейсбуці, дивилися різні фонди, притулки. І ми весь час стикалися з тим, що постійно необхідні гроші, необхідно харчування, необхідна обробка, необхідні гроші на операцію. Тому ми, власне, і вирішили провести цю благодійну акцію від нашого вишу, оскільки ми бачимо, що наразі самостійно або, наприклад, там державним коштом, або там якось на базі комунальних підприємств, ну, повністю це питання притулки не зможуть самостійно вирішити. Притулкам, які опікуються тваринами, необхідна наша з вами допомога. І ми вирішили, що ми не будемо стояти осторонь, не будемо байдужими і почнемо свої благодійні акції саме з допомоги тим, хто більше за все цього потребує. Адже тварини, вони не мають можливості самостійно заробити грошей на себе, купити собі корм, тому про це повинні думати ми, люди. А як ви думаєте, як вони взагалі потрапляють чи на вулицю, чи до притулків? Насправді, ми розуміємо, що це, можливо, якимось чином людина, не якимось чином, а просто взагалі людина винна в тому, що тварини потрапляють на вулицю. Але ж бувають різні випадки. Можливо, змушені, можливо, десь немає господаря, можливо, десь це і нещасний випадок і так далі. Тобто, насправді, багато є ситуацій різних нещасних випадків, з якими стикаються тварини. І що тоді робити, і як вирішити оцю величезну проблему, до сьогодні її ще не вирішено. Так, на сьогоднішній день вона остаточно не вирішена, і ви абсолютно праві, що бувають різні причини потрапляння тварин на вулиці. Бувають, наприклад, такі тварини, які, власне, вже і виросли на вулиці. Да? Там, наприклад, їх там мати-кішка потрапила на вулицю, а кошенята вже вуличні. І про таких котів ми теж повинні піклуватися, і я вважаю, що в першу чергу необхідно їм знайти можливість обладнати якісь міні-будиночки, де вони зможуть жити в холодний проміжок часу. І люди повинні подумати про те, щоб годувати цих котів, які проживають на вулиці. Тому що саме, я вважаю, тварини, які не були там покинутими або викинутими людьми на вулицю, а тварини, які з самого свого народження вже живуть у вуличних умовах,
то забрати їх додому в квартиру, це певний стрес і для тварини, і їй треба буде перебудовувати своє життя. Якщо в приватний будинок, то так, це супер, це зручно. Але якщо немає можливості, ми бачимо, дуже багато котиків проживають у дворах багатоквартирних будинків. І в такому випадку я вважаю, що господарі багатоквартирних будинків повинні там якось організуватися, зробити міні-будиночки, щоб їх котики могли вуличні жити на вулиці, але мати якийсь маленький притулочок і там організувати їм годування. Звичайно, на сьогодні, на жаль, я не бачу якихось повноцінних програм, які могли би повністю охопити і вирішити це питання. Тому, власне, ще раз нагадую, що саме через цю ситуацію керівництво нашого вишу і студентське самоврядування вирішило не залишатися осторонь, а прийняти участь і зробити якийсь свій вклад в підтримку притулків, які, власне, і забирають котиків з вулиці і намагаються їх вилікувати, а пізніше прилаштувати. Стерилізація тварин – це взагалі таке серйозне питання. І ми знаємо, що декілька років тому така була масова стерилізація вуличних тварин. Особливо це стосувалося собак. Чи вам відомо щось з того, як була взагалі вирішена ця ситуація? І, можливо, медики зможуть також долучитися до такої програми. Можливо, можна її знову поновити або зробити, окрім акції, ще. І вирішити якимось чином хоча б так ось таку проблему. Ви знаєте, я знайома з питанням стерилізації не тільки собак, але й котів вуличних. І часто, з того, що мені відомо, то, власне, мешканці багатоквартирних будинків або там мешканці якихось магазинів, біля яких котики проживають, вони самостійно своїм коштом відвозили їх на стерилізацію, та, щоб в якийсь спосіб вирішити це питання. Дивіться, з приводу того, чи можуть долучитися медики. Ми майбутні лікарі, які будуть лікувати людей. Да? І нас, власне, вчать цьому в нашому виші. Ці програми можуть зацікавитися студенти ветеринарних вишів, і якось свою посильний внесок вкладати, наприклад, в допомогу стерилізації, якщо вони вже там пройшли певний курс хірургії, можуть брати на себе відповідальність за проведення операції з тваринами. А я вважаю, що це, якщо казати про долучення до всіх цих ситуацій студентської спільноти нашого міста, то, власне, студенти, студентське самоврядування, керівництво вишів може так само організовувати, проводити благодійні акції. Да? Тобто ми почали з того, що хочемо передати корм для котів і собак в притулок, плюс обов'язково обробку там від паразитів і гельмінтів. Інші виші можуть запропонувати акцію у вигляді там надання допомоги для стерилізації. Тобто це відповідальні студенти, відповідальні вище керівництво і, в принципі, громадяни нашого міста можуть долучатися до всіх цих ситуацій і посильно допомагати притулкам, які вже взяли на себе дуже велику відповідальність, взяли цих тваринок з вулиці і намагаються по мірі можливості опікуватись ними і закликають постійно нас на Фейсбуці. Да, ми дуже багато постів бачимо, де ці притулки просять кошти, просять ліки для того, щоб підтримати тварин, яких вони вже врятували. Так, Надія, а повернемось до тієї акції, яку ви пропонуєте. Тож, скільки студентів долучилося, як вони збирали кошти, чи це були їхні власні кошти, чи, можливо, у вас є організований збір, так, де ви можете, звідки ви можете брати, можливо, там є волонтерське самоврядування, і ви також можете з цієї організації якимось чином брати кошти, поновлювати їх також і вирішувати вже, куди далі вони підуть. Чи це корм для тварин, чи, можливо, щось інше? В цьому плані ми провели роботу в двох напрямках. Ми зробили оголошення серед студентів, кошти серед студентів ми не збирали, тобто студенти на своє побажання могли купити корм, обробку або ще, що вони вважають за потрібне. І ми всі разом 4 жовтня о 14:00 передамо це
керівниці благодійного фонду, ну, власне, від студентського самоврядування і від студентів окремо, які захотіли долучитися до акції. І другий напрямок основний – це можливості саме студентського самоврядування за підтримки керівництва нашого вишу. В цьому плані керівництво вишу дуже добре співпрацює зі студентським самоврядуванням, і ми мали можливість з фонду, який йде на студентське самоврядування, виділити певну суму і закупити допомогу для благодійного фонду. Тобто я чула, що в деяких вишах є питання про виділення там певних коштів на студентське самоврядування. У нас у виші з цим все абсолютно прекрасно, і керівництво тільки підтримує всі ці ініціативи і підтримує, в принципі, громадянський якийсь активізм студентів. А таких активних скільки їх осіб? Ви знаєте, тут треба дивитися залежно від тематики заходу, тому що да, от сама по собі тема про допомогу тваринам, вона зачіпає серця багатьох. Тому що ми самі живемо в місті, ми бачимо цих котиків у себе на подвір'ях, ми бачимо цих собачок. Я впевнена, що серед нас є багато людей, які самі там ходять, підгодовують. Тобто сама по собі тема тварин, вона ну, майже жодне серце не залишає байдужим. Угу. У вас є також тварини, так, вдома? Да, у тримаєте? Мене особисто є. Скільки так. У вас та хто? У мене один котик, ну і от, власне, я дуже люблю котиків, у мене і у батьків вони живуть, і у багатьох знайомих. У мене от, саме більшою мірою, звісно, це котики, тому що для собачок, особливо там середніх, великих порід, ну все ж таки треба не квартирні умови, да, там, а приватні будинки. Угу. Ви стерилізуєте котика, чи як ви взагалі до стерилізації домашніх тварин ставитесь? Я вважаю, що якщо будь-яка тварина, кіт, собака, якась інша тварина, не має можливості, живе в тих умовах, де вона не може реалізувати в повному обсязі або адекватно реалізувати свою статеву функцію, статевий потяг, то не можна мучити тварин і треба робити стерилізацію. Угу. І, тобто ви свого котика вже стерилізували, так? Так. Взагалі дуже багато котів і справді на вулиці залишаються взимку. Як вони зимують? Чи бачили ви, як доводиться їм переховуватись? І взагалі, як мешканці могли би ставитись до, наприклад, таких невеличких будиночків для котів? Я ще не бачила жодного, вам скажу так чесно. Не знаю, де вони можуть бути, але ну, уявімо, що вони будуть. І де це ставити, чи можна зробити загальну міську програму таку, щоб в кожному районі стояв такий будиночок, ну хоча б один, я не знаю, де зібрати можна було би котів, наприклад. Ну, я ще вважаю тут такий момент, краще робити маленькі будиночки окремо, а не один великий, тому що якщо ми говоримо про котів, то це такі волелюбні, самостійні, може, егоїстичні. Там жити, так, ми їм набудуємо. Вони всі разом точно, якщо це не родина котів, то вони всі разом точно жити не будуть, вони будуть боротися за своє місце, за територію. А чи можна це зробити на рівні міської програми? Да, я вважаю, можна, і за це необхідно братися, прописувати проєкти, пропонувати і робити це дійсно в співпраці з міською владою. А взимку, як виживають котики, собачки, це дуже важливе питання. Більшою мірою я бачу, що люди, мешканці будинків, своїми силами їх підтримують, там підгодовують, десь да, там водичку ставлять, хтось у під'їзд, може, запускає. Більшою мірою позитивна тенденція. Але, на жаль, ми часто там чуємо ще й про такі випадки, коли там виганяють тваринок на вулицю і не хочуть, щоб вони перебували в під'їзді. Моя особиста думка з цього приводу, що це неправильно. Це жива істота, це жива тварина, і ми, як люди, повинні проявляти свою людяність в цьому питанні і повинні підтримувати тих істот, які, власне, ну, саме особливо в зимовий період, залежні від нас. Так, взагалі від притулків можна почути, від власників притулків можна почути, що потрапляють як собаки, так і коти, і навіть подеколи птахи. Тобто ми знаємо такі притулки, де є також
можливість тримати, хоча вони, мабуть, вимушені були і поселити птахів, але ж вони теж їх підгодовують, і це така стаття бюджетна досить таки серйозна, тому що птахи вимагають іншого корму, іншого годування, взагалі до них ставлення і так далі. Тобто треба, щоб там ще й працювали спеціалісти. От як ви думаєте, чи достатньо нам зараз усього, і чи потрібно розширяти такі притулки, чи, можливо, додавати туди фахівців, які будуть розумітись не тільки на тваринах, а ще й на птахах, наприклад? Однозначно треба допомагати притулкам, однозначно треба допомагати благодійним фондам, які підтримують тварин. З того, що мені відомо, то в колективі благодійних фондів або притулків рідко зустрічаються саме там, ну, професійні лікарі-ветеринари, якісь спеціалізовані лікарі-ветеринари. Найчастіше притулки, благодійні фонди співпрацюють з ветеринарними клініками. Да, власне, ну, і там сплачують і за операції, і за огляд, і це як птахів, собак, так і тварин, так і котів. Тому в будь-якому випадку я вважаю, що ми повинні підтримувати і давати можливість притулкам не тільки триматись на якому рівні, а на якомусь рівні, але й розвиватися і давати можливість їм допомогти більшій кількості тварин, які потребують нашої допомоги. Справді, є багато зараз проблем і у притулків також. Дуже часто вони скаржаться на те, що люди приносять своїх тварин, які в них виросли, але за якихось умов, можливо, вже не можуть тримати і приносять до притулків. Так от, останнім часом, 2 роки поспіль, ця проблема почала збільшуватись. І справді, людям важко, вони і самі себе ледь можуть прогодувати, і тварина – це вже така дуже серйозна стаття розходів. Як ви до цього ставитесь? І взагалі, якщо людина взяла собі тварину, то чи вже тримати її до останнього, чи як бути взагалі, на ваш погляд? Ви знаєте, на мій погляд, це історія про почуття відповідальності. Власне, чому наш Виший підтримує такі ініціативи студентські, да, як благодійні акції? Вони виховують в людях почуття відповідальності. Вони виховують в людях почуття причетності до, наприклад, допомоги безхатнім тваринам, да, до розуміння того, що є інші живі істоти, які потребують, ну, нашого включення в їхнє життя, інакше вони не виживуть. Тому питання до людей, які позбавляються своїх тварин, з якими прожили певний час, це питання саме відповідальності. І, ну, у мене особисто теж в житті, там, от ви кажете, да, там, про фінансову сторону цього питання, у мене в житті були різні ситуації в плані фінансів, да, і якби, ну, зрозуміло, що студенти не мають великої кількості там коштів, не можуть заробити дуже багато, але от зараз є прекрасні корма сухі для тих же котиків, для тих же собачок, які ти купуєш і спокійно можна годувати. Да, ти не вип'єш чашку кави, ти там обмежиш себе в якійсь покупці, але ти взяв вже цю тварину, ти повинен нести за неї відповідальність. Тому я вважаю, що саме серед студентства дуже важливо проводити такі акції і такі заходи. І чим більше студентів буде залучатися, ну, я вважаю, тим більше у них буде розвиватися і розуміння ситуації по тваринах у нашому місті і почуття відповідальності, яке в подальшому вплине, ну, на все людське життя. Угу. А скажіть, будь ласка, Надія, ось вже в останнє, мабуть, питання, коли саме буде розпочато акцію, скільки днів вона буде тривати, чи це ви одним днем все зробите, і як долучитися, можливо, хтось захоче, окрім студентства, ще приїхати до вас і разом нагодувати тварин, полікувати і зробити усе можливе. Є певний план заходів, який студентське самоврядування опубліковує на нашому сайті Дніпровського медичного інституту традиційної і нетрадиційної медицини. І потім періодично ми оголошуємо і нагадуємо студентам, що у нас буде проводитись там в певних числах такий-то захід. Про благодійну акцію ми оголосили за 2 тижні. Сама благодійна акція буде відбуватися 4 жовтня. 4 жовтня ми зустрінемося з керівницею притулку.
Притулок сформований на базі благодійного фонду «Ми за право на життя» Ольги Уменчук. І, власне, все, що ми зібрали, зробили і закупили з допомогою нашого вишу, ми передамо все це в як благодійну допомогу до притулку «Ми за право на життя» 4 числа о 14:00. Де ви зустрічаєтесь? Ми будемо зустрічатися біля ветеринарного шпиталю, який знаходиться на проспекті Богдана Хмельницького, 12. Якщо є бажаючі долучитися, то вся необхідна інформація є на сайті нашого вишу, сайт DMI.TNM. І там є план заходів, там є безпосередньо мої контакти як голови студентського самоврядування, можна зі мною зв'язуватися, і ми радо приймемо в участь в цій акції всіх бажаючих нашого міста. Дуже дякуємо вам, пані Надія. Справді хочеться, щоб люди долучалися якомога більше до благодійної студентської акції, яку вже буде розпочато 4 жовтня. І тільки що ми про все це поговорили. Отож, будь ласка, приєднуйтесь. Це була прес-конференція. Дякуємо за увагу. До побачення.